25 лютого відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. Проєктів рішень на порядку денному було близько двох десятків. Майже половина з них – питання служби у справах дітей. Інші стосувалися переважно соціальної та освітньої сфер. Зокрема, рішенням виконкому цього дня на перше півріччя поточного року призначили стипендії у сумі 1500 гривень щомісячно 15 творчо обдарованим дітям, 15 спортсменам, а також грошові винагороди їх творчим керівникам та тренерам. На розгляд виконкому запропонували цього дня і проєкт рішення про погодження розміру плати за навчання дітей в міських школах естетичного виховання. Зокрема, щомісячну батьківську плату за навчання на усіх відділеннях – музичному, хореографічному та художньому – збільшили на 50 гривень. Пільги для категорійних діток зберегли. Встановлена пільга в розмірі 100% – це дітям військовослужбовців, діти, батьки, яких загинули, померли під час проведення АТО операції, дітям, батьки, які були учасниками бойових дій, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам, дітям позбавлені батьківського опікування, дітям з багатодітних та малозабезпечених сімей. Це встановити пільгу 100%. Після оприлюднення дане рішення набере чинності. Окремим рішенням члени виконкому погодили місце розташування об'єкту виїзної торгівлі – автопричепу на вулиці Богдана Хмельницького біля житлового будинку номер 60. Мова йде про місце між магазином АТБ і житловим будинком номер 60. Місце розміщення поруч з місцем розміщення транспортного засобу для торгівлі квасом, ну, відповідно з дотриманням нормативної відстані від проїзду. Є пропозиція підтримати рішення. Даний транспортний засіб має ось такий вигляд. Ну, торгівля, умовно кажучи, чай, кава, бутерброди. Ще один проєкт рішення стосувався проведення ярмарку з продажу квітів до Міжнародного жіночого дня. Ми пропонуємо затвердити перелік місць, це у передсвятковий та безпосередньо святковий період з 5 до 9 березня. Пропонується три місця здійснення торгівлі. Це по вулиці В'ячеслава Чорновола вздовж комплексу магазинів між входами в ринок, на розі вулиці Незалежності та вулиці Соборної, це біля нашого торгового центру «Моноліт», та по провулку Тараса Шевченка вздовж магазину «Ювілейний». Звичайно, з об'єктом господарювання ми переконливо просимо дотримуватись всіх правил торгівлі, всіх на теперішній час протиепідемічних заходів та норм, заключити договори пайової участі в утриманні об'єкту благоустрою та утримувати територію ярмарку та прилеглу до нього територію в належному санітарному стані. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Олександра Петрівна, є таке питання. А скажіть, а на Богдана у нас не буде здійснювати торгівлю? Ну, біля магазину АТБ, наприклад, чи біля магазину «Галина»? Ну, на сьогоднішній день не надходило заяв щодо здійснення цієї торгівлі передсвяткової біля магазину АТБ. З року в рік в нас виділяються місця, і переважна більшість – це у нас в центральній частині міста та біля центрального ринку. Тому ми пропонуємо ось ці місця. Проте кількість місць, визначених рішенням виконкому для продажу квітів у місті, все ж таки вирішили збільшити. Найпалкіші дебати цього дня розгорілися навколо питання про склад комісії з питань найменування чи перейменування вулиць, інших міських об'єктів, встановлення пам'ятних знаків. Активні громадяни, котрі претендували на членство в ній, в тривалих суперечках ніяк не могли дійти згоди між собою ані щодо головних принципів роботи цієї топонімічної комісії, ані щодо її складу. У кожного були певні претензії до роботи чи позиції інших, що час від часу навіть змінювалися взаємно образами. Тож виважне рішення членам виконкому цього дня прийняти було складно. Ці комісії дійсно не насильно, а повинні працювати люди, ті, які мають бажання. Дійсно, і фахівці повинні бути, і від міської влади однозначно представники, але дійсно люди, які мають бажання, які небайдужі до міста і таке інше. І комісія повинна мати дійсно масу думок різних. Але вона повинна бути дієздатна, вона повинна бути здатна прийняти якесь остаточне рішення, щоб дійсно не було такого балагану. Ну от я розумію членів комісії, які говорять, вже скільки часу пройшло, там 50 вулиць, да, от вони до сих пір не доведені до... Це можна сказати другими словами, що та комісія, яка була, і це перейменування, що пройшло, працювали на двійку. Якщо люди не знають перейменування, як буде називатися, то називається ця комісія, вона не може більше працювати в такому складі. Вона не виконала ту роботу, яку на неї положить. Тож представники влади вирішили зустрітися з членами топонімічної комісії окремо, аби з'ясувати усі питання і таки визначитися щодо її складу. А поки дане питання зняли з розгляду.